наступному році очікують зміни і на студентів, і викладачів Національного університету «Запорізька політехніка». Відбувся другий тур виборів нового ректора. Підсумки голосування підбивала і наша Маргарита Безбородова. Перший тур виборів ректора Машинка відбувся ще 21 грудня, але жоден з кандидатів не зміг набрати 50% голосів. Учасниками другого туру стали два кандидати – Віктор Грешта, проректор університету, професор, кандидат технічних наук, та Едуард Гугнін, також проректор, але з гуманітарним нахилом. Під час виборів порушень не зафіксували. Я набрав 634 голоса, і мій опонент набрав 503 голоси. Відповідно до постанови 726 від 5 грудня 2014 року Кабінету міністрів України, в другому турі переможцем є той, хто набрав більшість голосів від числа проголосувавших безпосередньо у другому турі. Віктор Грешта тепер очікує офіційного призначення на посаду ректора. Він наголосив, досягнення університету необхідно зберігати і примножувати. Я бачу, перш за все, політехніку – це заклад вищої освіти, який є флагман технічної освіти в Запорізькому промисловому регіоні. Ми, напевно, є одним із найпотужніших закладів технічної освіти в Південно-Східному регіоні нашої держави. А перш за все, звичайно, це співпраця з підприємствами, це розвиток технічного спрямування університету. 29 грудня на засіданні виборчої комісії, куди чомусь не пустили представників ЗМІ, підбили підсумки виборів, після чого оргкомітет офіційно оголосив про перемогу Віктора Грешти. Як правило, це здійснюється десь процедура протягом місяця, оскільки ще буде офіційна там перевірка здійснювати згідно чинного законодавства. І десь протягом місяця очікуємо на позитивне призначення. Кандидатуру ректора Національного університету «Запорізька політехніка» остаточно затверджуватимуть рішенням уряду.